Парикос вже турбує. Та-дам! Бери Норматрокс, він порятує. Ексклюзивно в подорожнику. Є знижки на Уролесан. 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Відео останніх годин життя Салтанат Нукенової. У судовій залі, де судять колишнього міністра економіки Казахстану Куандыка Бишимбаева, оприлюднили кадри з його мобільного телефону. Підсудний до останнього приховував пароль від свого гаджету. І, вочевидь, сам не очікував, які докази збереглися в його галереї. Це 12 відеороликів, датованих 8 і 9 листопада 2023-го. Протягом цих двох діб Бишимбаев бив дружину в ресторані, що належить його родині. Ростин показав, жінка померла від закритої черепно-мозкової травми. На її тілі були переломи та садна, а голова була розтрощеною. На кадрах, які з етичних міркувань не публікують у ЗМІ, підсудний кілька годин поспіль вибиває з дружини зізнання у зраді. Чоловік знущався над Салтанат в автомобілі та у віп-кабінці ресторану. Відео показали сторонам захисту та обвинувачення, а також присяжним. Побачене довело до сліз брата загиблої. А деяким родичам і присяжним після перегляду знадобилася допомога медиків. Сам підсудний спочатку заперечував правдивість відео. Насколько я понимаю, там просто наложен мой голос, это все какой-то монтаж. Может быть, как-то мой телефон скрыли, это все загрузили туда. Та згодом таки зізнався, що сам знімав дружину за кілька годин до її смерті. Да, ваша честь, это видео я снимал. Вспомнили, да? Я не вспомнил, но вижу, что это я снимал. Окрім відео, прокурори зачитали й останні повідомлення в телефоні підозрюваного Куандыка Бишимбаева. Як виявилося, після побиття Салтанат і коли вона була вже без тями, чоловік не лише телефонував знайомій гадалці, яка нібито запевнила, що його дружина просто спить і скоро прокинеться, а й листувався з іншими жінками. 9 ноября переписка Гульнара Насырбекова. Она пишет 19:28. Кстати, ты пахнешь розами. Следующая переписка. Бишимбаев пишет 19:07. Как дела? Отвечает Юлия Супер. Приветствую, все в порядке, как твои? 19:36. На вопрос Бишимбаева свободно. Отвечает во сколько? Одна з учасниць цього листування – блогерка Гульнара Насырбекова, яка писала Куандыку, що той пахне трояндами, навіть зустрічалася з Бишимбаевим того ж дня у тому ж ресторані, де в іншій залі помирала його дружина. До слова, кількома днями раніше у суді оприлюднили зміст телефону іншого підозрюваного у справі. Це двоюрідний брат Бишимбаева Бахиджан Байжанов, який наказав персоналу ресторану видалити відео з камер спостереження. В його телефоні були повідомлення від прибиральниці квартири Куандыка та Салтанат. Жінка скаржилася, що в оселі пари дуже багато крові. Түгел жуып жатырмыз. Все моем, все в крови. Матрас отмывали, как смогли отмыть. Сосын төңкеріп салып койдық. Потом перевернули и положили. Кілемдерді химчисткаға бермесе болмайды дейді. Ковры нужно сдать химчистку. 43-річний Куандык Бишимбаев і 31-річна Салтанат Нукенова були разом з серпня 2022-го. У грудні того ж року пара відсвяткувала весілля, хоча офіційного одруження не було. Згодом, за словами подруг дівчини, вона приховувала сліди побоїв і кілька разів намагалася піти від чоловіка, але той щоразу її повертав. Раніше Бишимбаев уже був засуджений. 2017-го екс-міністру економіки Казахстану присудили 10 років в'язниці за звинуваченням у корупції. Але через 2 роки той звільнився умовно-достроково. Чи врятують підсудного впливові зв'язки та заможні батьки й цього разу? Та які ще страшні таємниці приховує телефон звинуваченого? Судовий процес, за яким онлайн стежать мільйони людей з різних країн, триває. Yeah.